Віктор Бойко майже чверть століття у медицині. Має спеціальність фтизіатра. Працював у тубдиспансері, на швидкій, у Коломийській центральній районній лікарні. З перших днів АТО хотів поїхати на схід, але мав проблеми зі здоров'ям. Тому через військкомат ця дорога була закрита. Тоді подав заявку у перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова. Не сподівався, що отримає позитивну відповідь. Але виявилося, що у лікарях-фтизіатрах мають неабияку потребу, плюс досвід та комунікабельність. Свою поїздку особливо не афішував. Навіть рідним сказав, що їде на двомісячні курси у Дніпро вивчати цивільну оборону. Віктор Бойко побував у багатьох містах на передовій, зокрема у Новоайдарі, Трьохізбинці, Кримському, Щасті, Станиці Луганській. Тиждень був у бойовій артилерійській частині. Каже, не встиг відвідати тільки Попасну. Скрізь виконував свій основний обов'язок медика. Віктор Бойко каже, що підхопив вірус волонтерства, а це означає, що в недалекому майбутньому він знову буде на сході. Бажання поїхати на Східну Україну і прийняти участь у антитерористичній операції, яку проводить наш народ, наша держава на тих територіях, у мене виникло дуже давно. Але я розумів, що для мене ця дорога з певних причин закрита, як по лінії військкомату, враховуючи стан, певні проблемні моменти зі станом здоров'я. І тому, коли в серпні місяці прийшло запрошення для всіх медиків Івано-Франківщини, всіх регіонів України, прийняти участь у проєкті благодійний фонд «Мобільний шпиталь» імені Миколи Пирогова, я подумав і в вересні місяці заповнив анкету. Колеги-медики відправили мою анкету на їхній сайт. І коли стояло питання, що вказати в графі «спеціальність», я розумів, що організаторів охорони здоров'я їм не потрібно. Їм потрібні більше практичні медики. І написав свою цивільну спеціальність, суміжну, фтизіатр, оскільки я з 92-го року займаюся практично фтизіатрією і лікував різні види туберкульозу, в тому числі і лагерний туберкульоз в Коломийській управлінній колонії, дуже тривалий час, майже 15 років. І, чесно кажучи, я не вірю, що мені прийде запрошення, і коли подзвонили, спочатку сильно переживав, чому мені не дзвонять. Так тривало 2 тижні. Виявляється, вони набирали команду. І коли через 2 тижні прозвучав дзвінок і сказали, що вас турбує перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова, я навіть на кілька секунд замовк, я не вірив своєму щастю, що мене візьмуть. Це був мій свідомий вибір. Я дуже хотів це зробити як лікар, як громадянин, як мужчина, щоб коли підросте моя маленька внучка, щоб я міг розказати щось з життя. І на її запитання, як це було, дідусь, у ті роки, сказати, що я теж щось побачив і, можливо, десь щось добре зробив. Про поїздку мою на схід моя родина не знала. Я зробив це свідомо, тому що я не хотів давати лишніх переживань родині, щоб вони всі вечори проводили біля екранів і дивилися, і слухали новини, і переживали по кожній звісті, яку передають ваші колеги, які їздять туди в зону. Мене особисто відправили на курси в Дніпропетровськ на 2 місяці, де я вивчав цивільну оборону. І оскільки я знав, що дружина знає про те, що я на Луганщині, я сказав, що тут на Дніпропетровщині з нашої цивільної оборони створили підгрупу лікарів, яка виїжджає консультувати хворих на Луганщину і на Харків, що неможливо, я десь на Луганщині опинюся. Але я їду так на пару годин показатися, подивитися. І коли жінку питали, як там чоловік на Луганщині, вона казала, знаю, нормально волонтерствує. І коли я приїхав і сказав, і показав папку, це був трохи шок, але своєрідний шок. Я вдячний, що вони мене зрозуміли і що вони мені цю мою брехню вибачили. Спочатку мене прийняло, я його називав мирним містом, Новоайдар. Новоайдарський район територіальне медичне об'єднання, так воно в них називається. Це було місце мого приїзду. Я його називав мирним містом, тому що воно 30 кілометрів від передової. А далі, знаючи мій характер і враховуючи те, що в Луганській області в районах працює тільки 4 лікарі-фтизіатри. Якщо у нас в Коломийському районі працює 13 спеціалістів, там в районах працює аж 4 лікарі. Я в них був 5-й. І тому, оскільки шпиталь мобільний, це не є базова структура, яка десь на певному місці займає якесь положення, і там ми всі працюємо. Вона нас розвозили по різних лікарнях. Я дуже заздрив своїм колегам, яким випав розподіл. Станиця Луганська, Попасна, Волноваха. Але коли почув, що немає фтизіатрів ні там, то в мене виник такий план, що я побуваю всюди. І спочатку я почав їздити в сіру зону, в село Трьохізбинка, добрався до села Кримське. Потім так сталося, що мені випала честь
Мене запросила частина, бойова частина. Я тиждень пробув у військах, задав собі свою строкову службу в армії 30-річної давності, коли я служив в Чехії. Мені було в певних моментах легше, хоча по віку я далеко вже не солдат, але мені було легше, бо я знаю ці всі військові моменти. Там, звичайно, своєрідний побут, там, звичайно, своєрідні умови, там, звичайно, своєрідне військове братство. Але здоров'я витримало, характер Бог дав серйозний. Потім, коли я приїхав, закінчилась перша ротація. Я поїхав кілька разів в місто Щастя і спитався, чи я можу до них приїжджати. Головний лікар сказав, звичайно, ми тебе навіть готові тут залишити. І коли почалась друга ротація, приїхали нові колеги, я вже знав, що Щастя місто моє. І почав потихеньку підбиратись до Станиці Луганської, бо почув, що там теж немає фтизіатра. Але коли приїхав в Станицю Луганську, знав, що там немає рентгенолога. І коли вони побачили, що я читаю рентген-знімки, я там став попутньо і сумісником-рентгенологом. Повірте щиро, там живуть такі самі люди, як ми. Не так там багато тих сепаратистів, як ми про них думаємо. Всі вони хочуть України, вони вже змучені цією війною. І жовто-синіх стягів там значно більше, ніж у нас в місті Коломия. На жаль, вони це зрозуміли запізно. На жаль, їхня вина основна в тому, що вони дозволили тим крикунам і тим, кого ми називаємо сепаратистами і бойовиками, взяти над собою верх. І голос розумних людей, простих, затурканих людей в багатьох моментах не було чути. Вони думали, що якось воно буде. Ну, є те, що є. Багато моїх медиків кажуть, тобі повезло, ти був в шпиталі. Я був в шпиталі, але шпиталі як такого не існувало. Я був в шпиталі 4 рази. В справжньому шпиталі, там на стіні висить їхня подяка, це в 59-му Вінницькому шпиталі, який знаходиться у місті Сєвєродонецьк. Там зараз знаходиться обласний центр. Шпиталь – це є шпиталь, шпиталь – це є місце, яке трошки далі від передової. А наш мобільний шпиталь – це 20 чи 30 медичних працівників, 4-5 санітарних автомобілів, і тому ми мобільні. Нас привезли в лікарню, наприклад, Станицю Луганську. Станиця Луганська надає нам дах над головою, тобто ми проживаємо в якомусь звільненому приміщенні, і там є і наше робоче місце. Віддали військову частину. Значить, ми в військовій частині, командування частини забезпечує нам місце перебування і надає робоче місце, вони, звичайно, пристосовані. У Станиці Луганській, у місті Щастя, у селищі Новоайдар, у тій самій трьохізмінській амбулаторії я бів звичайний прийом хворих. Цивільного населення і військовослужбовців по мірі того, як вони звертались. Тому що служба військової медицини зараз досить інтенсивно і гарно розвинута. Військові медики забезпечують, на 90% забезпечують повністю Збройні Сили України своїми послугами. Наша організація називається «Мобільний шпиталь». Що ми мобільні? Сумка в машину і ти поїхав на інше місце, там, де тебе найбільше потребують. Я навіть цього не чекав. Організація меддопомоги в їхніх цивільних закладах на значно вищому рівні, ніж я очікував, попри те, що там йде війна. П'ятихвилинка там на 8-му годину, там є нічні чергування, здача чергувань. Їхні медики допомагають нам, ми допомагаємо їм. Я, чесно кажу, я не бачив жодного прямого попадання. І постріли чув постійно, стріляли з різної зброї, стріляють багато з важкої зброї. На жаль, стріляють та сторона, це правда, вони абсолютно не дотримуються ніяких домовленостей, і в них любимий час – це нічний час. Жартували в Станиці Луганській, сказали, ти приїжджаєш, стає тихіше, але перед тобою голосно, коли це вони мене зустрічають, каже, потім, напевне, проважають. В Станиці Луганській на стіл попала газета, не знаю, хто поклав, але вона навела на певні роздуми, в газеті писали запрошення на роботу в ЛНР, газета ЛНРівська, і там медики. Виявляється, в них зарплати медиків, це так просто для сарказму, мізерні. І які там медики в них працюють, я не знаю, але якісь працюють. Зі слів медиків, родичі, яких живуть по ту сторону барикад, родичі живуть дуже бідненько, нема там добра в тих ЛНРах. Нікому вже й то ЛНР, вибачайте, з боку Росії, крім плацдарму, не потрібне. Але живуть люди. Я бачу ті черги кілометрові, які на блокпостах створюються в Станиці Луганській, бо тому що люди ведуть життя. В когось родичі там лишилися, вони торгують, вони дехто навіть добирається на роботу, вибачайте, що так кажу, але це правда. Вони, їхнє місце постійного проживання за межами розмежування, так і таке є. І тим людям, які лишилися українцями, які роблять роботу, вже як вони роблять друге питання, роблять більш-менш якісно, але ходять на роботу в українській лікарні і надають допомогу українському населенню. Їм треба низько уклонятися, бо то одне діло працювати в таких умовах, друге діло працювати тоді, коли треба додому добиратися під свист кулі, коли треба, перепрошую, незважаючи на те, як ти провів ніч,
чи на чемоданах в коридорі, так як сказала одна сестричка з міста Щастя, каже, про що ти мрієш? Вона каже, виспатися. Є люди, які панічно бояться обстрілів. А в неї була така ситуація, що в її будинок, де вона проживала, було пряме попадання, загинуло двоє людей. В неї з того часу панічний страх. І починає стріляти, вона вже з речами, з дітьми стоїть в коридорі. Ну, це її психологічний стрес, недаремно називають, що є такий посттравматичний стресовий розлад. От він в неї присутній, і він присутній у багатьох людей. Але там іде життя. Були зі мною люди, які вважали, що шпиталь цей пересувний має забезпечити їм кращі умови. А я, направду, я дуже вдячний тому, що вони взяли мене туди, що я зумів це побачити і зумів хоч крапельку щось доброго залишити там і щось зробити добре там. Я надіюсь, що ніхто не скаже про те, що я коломиянин, про те, що є місто Коломия після моєї поїздки. Вони знали, а тепер ще знають більше. І повірте щиро, я заразився духом волонтерства так надовго. І я сприймаю волонтерство по-своєму. Я рахую, що волонтер – це не той, хто витягнув гроші і віддав комусь, а той, хто забрав на себе хоча б маленьку частинку чужого болю, навіть якщо він просто з людиною поговорив, і людина почула від нього те, що хотіла почути. І якщо зумів щось подарувати від себе, або віддати частинку щось матеріальне, або частинку своєї душі, це ідеально. Ну, волонтерський рух, на жаль, з певних причин трошки згасає. Це я там побачив і це я почув від своїх колег-волонтерів, які волонтерством займаються багато-багато років. Але я думаю, що він так само, як і вогонь, трошки притишився і зараз по-новому розгориться. І він потрібний. Потрібний як тут, і ще більше потрібний там. Проєкт «Благодійний фонд «Перший добровольчий мобільний шпиталь» – це проєкт своїм проєктом. Але ті місця, де я був, ті місця, де в мене появилися знайомі і друзі, нова пошта існує, Укрпошта існує, їх треба вітати, про них не треба забувати. Тому що дуже боляче, коли я приїхав і чув їхні питання. Чого ви до нас приїхали? Були такі, що так питали. Вас цікавлять якісь там корочки, треті, десяті, ви до нас як туристи, є такі, що так питають. Ну, це є свідченням двох речей. Вони не все знають, або не всім цікавляться. А по-друге, напевне, хтось був такий з наших колег, хто залишив після себе не таку ріллю, яку треба заглажувати, вибачатися і робити все, щоб вони розуміли, що Велика Україна хоче, щоб ми були разом. Вони досить нормально сприймають Західну Україну. Повірте, щиро, всі розуміють практично всі українську мову. Якщо ви вперто говорите на українській мові, вони стараються перейти на українську мову. Коли бачиш, що вони нічого не розуміють по-українськи, бо є такі люди. Є такі райони, які ніколи не були україномовними, бо це так звані казачі райони, так вони їх називають. І в них там така своєрідна говірка, навіть не російська. І вони не все розуміють по-українськи, і вони просять, каже, якщо можна, перейди на російську мову. Я не є такий ярий націоналіст, такий. Я рахую, що я людині маю пояснити те, що вона чекає від мене як від лікаря. А мови вчити її є кому і без мене. І життя її мови навчить. В Новоайдарському районі, правда, пізно мене познайомили з двома великими патріотами, з їхнім головою адміністрації. Він не місцевий, Віктор Сергієнко. І з його першим заступником, з паном Олегом, який місцевий, який я дивився на нього і згадував козацькі фільми. Він так на сцені, коли якісь вітальні слова говорив, там ж теж святкують День Покрови, День пам'яті шанували, там це все відмічають, так само, як і тут, урочистостями. Він виглядає так, як на тих козаків з козацьких фільмів, такі вуса, такі як справжній козак. І каже, якщо там таких людей є хоча б половина, то повірте щиро, що той кусок землі буде наш. А це хочеться вірити. Так, в них є певні проблеми з обладнанням, це зрозуміло. Хоча їх там активно підтримують різні фонди з Центральної України. Цей перший добровольчий мобільний шпиталь. Ми приїхали, привезли гуманітарні медикаменти, залучали всіх своїх друзів, всіх своїх можливих спонсорів. Повірте щиро, що жовтень і листопад я цій установі, які працюю, мало чим помагав. Я всіх друзів, кого міг приєднати до цього проєкту, я їх залучав на Східну Україну. І був я в військовій частині, подивився, в них медикаментів багато, але є медикаменти, які їм на даний момент не потрібні, а вони вже в них є, вони вже їх набрали. А є медикаменти, які були потрібні, їх немає. Сказав командиру, кажу, нема питань, через 3 дні ти отримаєш ті медикаменти, лише скажи, хто поїде на нову пошту і отримає це.
Ну, він каже: доктор, ти ж від нас поїдеш, хто отримає? Я кажу: ви поїдете, пане полковнику, отримаєте, будуть правити когось на інструкторів. І він дзвонить, каже: доктор, дякую, медикаменти прийшли. Я набрав своїх колег, які є власниками аптек. Кажу: люди, тут цільова допомога, бо чув від них багато гірких слів. Там ми давали, але не знаємо, куди воно ділося. Я кажу: я вам гарантую, що ті медикаменти прийдуть туди, і я вам про них прозвітуюся. Чи подякую від частини, чи фотографії, як вони це отримали. Ми знайшли спільну мову з медиками. Так само, як і в нас в Коломиї, і на Івано-Франківщині, так само і там є різні люди. Медик – це є особистість, в першу чергу. Є люди, які легкі до контакту, є люди, з якими хочеться, вибачайте, і сісти чаю напитися, і з якими спокійно підеш в любу ситуацію, бо ти знаєш, що тобі хтось прикриє спину. Чи як доктор, перепрошую, чи як колега в житті. Є медики такі, яких тут хочу обійти стороною, і про яких говорить Коломия далеко не найкращі слова, такі самі медики є і там. Так само, як в нас є любителі позолоти ручку, так само і там є такі люди. Тобто там те саме, що в нас, лише під звуки трошки інші, і перепрошую, з трошки іншою говіркою. Надіюся, що медицина буде оздоровлюватися і в нас, і в них. В них багато нових машин. Вони отримали їх після того, як почалася в них ця біда загальноукраїнська. Можливо, на них трохи більше звернули увагу. Бо колись попередній президент, хоча він був з тих країв, він не так на них звертав увагу, як, перепрошую, він звертав на них увагу, коли треба щось було забрати. Але медицина там не була в такому великому розвитку. Ну, до речі, про село Трьохізбенка. Там найбільша на Україні туберкульозна лікарня, яка пуста. Я їздив, мені було дуже цікаво на це подивитися. Це перший був мій візит в то фронтове село. Але лікарня пуста по одній причині. На стороні ЛНР взірвали газопровід. І лікарня холодна. І ЛНРівці своїх хворих, бо я багато хворих з Луганська приймав, багато хворих приймав з тих, кого випустили з колоній луганських. Але відновити газопровід, щоб запрацювала лікарня на користь всім, ну, вони не пускають нікого. Вони обстрілюють то місце, і це нереально ніяк. А лікарня величезна, інтенсивна і дуже потужна лікарня. Ми підстраховували не одно. Ми чергували по лікарнях прифронтових, та, які тут чергують по лікарнях. Так що мені зараз ближча робота мого приймального покою, ще як була, бо я це попробував на власній шкірі. Що таке бути одному по лікарні, але добре, що було плече товаришів, які виручали в різних позиціях, бо там треба приймати було від дитини одномісячної, перепрошую, до діда 90-річного. Є така організація «Медики світу», вона і там присутня. Там взагалі дуже багато благодійних організацій. Не завжди зрозуміло, що вони роблять, але спостерігачів обись є, благодійних організацій дуже багато. Чесно, кожен займає свою нішу і веде свій напрямок роботи. Можливо, не завжди його видно, можливо, для цього треба більше інформативної підтримки. Але є медики світу, вони теж вони привозять різну гуманітарку, пробують роздати її в тих установах. Ми привезли багато гуманітарки в вигляді медикаментів. Висилали мої друзі і моя родина гуманітарну допомогу у вигляді речей, продуктів, там все пригодиться. Є такі села, от я тепер дзвонив, кажу, я вас буду вітати з Святим Миколаєм, я вам готую посилки своїх друзів, будемо висилати Укрпоштою, Новою Поштою. Скажіть, будь ласка, чи можна висилати беушні речі? Мені сподобались їхні слова, бо є різні погляди на беушку. Каже, висилайте, що можете. У нас є різні люди, є такі, що не візьмуть, а є такі, що подякують і за це. І це правда. Так само, як в нас, так само і там. Помагати треба не тільки на Миколая, це варто робити завжди. Є двоє коломийських людей, про яких я хотів би сказати. Перша людина – це Василь Миколаївич Мацьків. Я не говорю про всіх тих, хто мені помагав, бо мені помагали по-різному. Але скільки ця людина помогла мені особисто, ну і в моєму вже вигляду, цьому першому добровольчому вільному шпиталі, наді мною жартували мої друзі з цілої України, каже, ти, напевне, власник ковбасного заводу. Він помагав продуктами, помагав грошима на бензин. Ну, добре, що є такі люди. Я кажу, я не буду всіх інших перераховувати, бо людей таких трохи було, хто хотів допомогти і хто хотів до чого долучитися. І є ще людина, яка мій колега-медик, близький мій товариш. Ви знаєте його як завідувача гінекологію Ростислава Петруняка. Вся Попасна на нього молиться і чекає, коли він приїде. І людина знову поїхала в Попасну. З 12 числа він там буде в Попасні 10 днів вести прийом. Він вже не їде ні за, вибачайте, ні за папірцями, ні за
нагородами, які, не знаю, знайшли його, не знайшли його. Він вже має, перепрошую, і статуси і учасника бойових дій, він служив рік в армії, але він ж туди їде п'ятий раз і буде їздити далі, обіцяв, що він долучиться до першого мобільного шпиталю, бо ми дуже хочемо бачити його в наших рядах. Бо я ще туди поїду обов'язково, це в мене зайшло вже так, як дух волі, знаєте. І тому що я їхав в поїзді з людьми з тої зони, з Новотроїцького, з Попасної, і я слухав, що вони говорять про нього. Вони чекають, коли їм приїде. Він їм, ну, чекають на операції. У них і свої фахівці, але просто не такого рівня. Фахівці такого рівня втекли в більші міста. І на периферії, на жаль, лишилися такі, кому вже або нема куди поїхати, вибачайте, що так скажу, або той, хто настільки любить свою ту домівку, той свій край, і не може себе вже ніде більше реалізувати, який підтримує ту медицину на периферії в них. Ну, Ростислав в їхню колоду вписався ідеально. І сказала, і ще навіть не знала, що я буду говорити про нього, ця пані з Попасної. Каже, тільки не говоріть мені плохо. Ми його дуже любимо. Я кажу, та що ви, пані? Каже, це мій близький колега, якщо хочете з ним поспілкуватися, я наберу його по телефону. І вона каже, він... Це велика, коли є така характеристика людини. Якому ви тепер статусі? Ну, я в статусі начмеда Коломийської центральної районної лікарні, з якого їхав. Честь і хвала цьому мобільному шпиталю, що він заключив чотирьохсторонній договір між Міністерством оборони, Генштабом, Міністерством охорони здоров'я і ним, який дозволяє легально в'їзд через погодження антитерористичного центру на територію Луганської і Донецької областей з відповідним залученням всіх фахівців цього шпиталю як учасників антитерористичної операції. Тобто я там був легально відряджений по лінії Міністерства охорони здоров'я за погодженням і дозволом антитерористичного центру, писав тих 4 своїх добровільних заяви, що я прошу залучити, прошу прийняти туди, прошу і т.д. і т.п. Відповідно, один пакет документів мені вислали, такий самий документ, пакет документів вишлють за другу ротацію, хоча достатньо одного. Ну, тобто, те, що ви, я розумію, що ви питаєте, чи відносно статусу учасника, то так, цей статус вони надають, але повірте щиро, що то всі коломияни свого роду учасники АТО, бо коломияни мають такий дух, що вони всюди. Я радий, що хоч ці роки випала можливість хоч щось, хоч краплинку, мізерно-мізерно, я надіюся, зробити для своєї держави і хоч щось зробити добре для тих людей, яким помогти я їхав. Відносно грамот дійсно, подяки, грамот багато, бо так стало, що в мене дуже така пістрява історія поїздки. Я встиг побувати в багатьох місцях, і в них так прийнято. Вони, якщо ти їм поміг, вони виголошують на нараді чи перед частиною подяку, вручають офіційно якийсь папір. Там навіть є відзнака за мужність і милосердя. У нас кільком медикам з нашої ротації вручили такі значки. Ну, знаєте, багато, можливо, грамот, які я маю, є не зовсім заслуженими, але завжди кажу, жінці, кажу, значок, напевне, дали, цю відзнаку, напевне, дали, не подумавши чи подумавши правильно, бо мужність – це те, що я поїхав своїм здоров'ям, а милосердя, бо я цим дійсно пробував там займатися. Я дуже хочу, щоб Коломия мала свій осередок в ПДМШ. Через те, правдами-неправдами переконую Ростислава Петруняка, він же дав мені погодження, що поїде, і, можливо, я поїду з ним, бо по Пасні я ще не був. Дуже хочу, щоб ця емблема стала коломийською емблемою, і докладу всіх зусиль для того, щоб хоч чимось помогти тому шпиталю, бо він поміг мені. Він мене туди взяв. Це для мене найбільше. Підтримуючи ту емблему, яка у мене на халаті, бо обов'язкова умова того шпиталю – приймати хворих в білому халаті з їхньою емблемою. І це правильна умова. Навіть на тих кабінетах, де я приймав хворих, я завжди чіпав таку наклейку, де було написано ПДМШ, щоб люди знали, що приїхав волонтер, що приймає людина, яка не їхня. Це багатьох людей спонукає до якихось питань. І я розказую, як виглядає Захід. Ми люди, кожен своїм менталітетом, кожен своїм полем зору, але живемо в одній державі. Навчилися афроамериканці і латиноамериканці товаришувати. І коли йде мова про Сполучені Штати Америки, вони стають горою, бо це їхня вітчизна, хоча вони там такі всі різні, що Боже мій. Ну, невже ми не можемо бути з миром і з добром в такій державі, яка називається Україна?